Королевою популізму знаєте, хто названа? Чи названий? Юлія Тимошенко, за якою йде Олег Валерійович Ляшко і очільник Радикальної партії Ляшка. Я прошу вивести на екран рейтинг маніпуляторів і брехунів, представлений Vox-Check від видання Vox Ukraine. Так, трохи погано видно, але от там є Олег Ляшко, це лютий місяць, так, і Юлія Тимошенко, так? І коли перший там Юрій Бойко, коли ми говоримо Вадим Рабінович. Ні, це люди, які ще менше говорять правди у своїх висловлюваннях. Але коли ми дивимося, наприклад, найбільш правдивими є Гройсман, Порошенко, Тягнебок, Грицан. Ігор Володимирович, я завершу. Отже, коли ми говоримо про Олега Ляшка, він лише у 25% говорить чітку правду. Так? Все решта в нього або маніпуляція, або неправда, або перебільшення. Олег Ляшко йде поряд з Юлією Тимошенко. Ви вважаєте Радикальну партію Ляшка популістичною партією? Я вважаю цей рейтинг популістичним. Знаєте чому? Тому що, я думаю, зі мною погодяться всі наші глядачі. Тому що цей рейтинг показує, що 80% слів, які говорить Петро Олексійович Порошенко, чиста правда. Люди, ви в це вірите? Ви вірите?